Зичу всім завзяття та приємних вражень цього чарівного вечора. Найтемніші дні зими минули, і нарешті настав час рушати у тривалу і захопливу мандрівку довкола світу. Свято наближається. У Фінляндії заклопотаний різдвяними приготуваннями Санта зустрічає гостей. Щороку в Лапландію приїжджають тисячі туристів. Це дійство – неодмінний атрибут свята. Разом з традиційними ярмарками, глінтвейном та подарунками. Різдвяний сезон у Європі зазвичай починається ще всередині листопада. Великі крамниці, центральні вулиці та площі європейських міст спалахують яскравою ілюмінацією. У столицях влаштовують церемонію запалення головної ялинки. І цього року з думками про Україну. Така проста традиція – вітати усіх з Різдвом, особливо поруч з таким великим деревом. І надто це важливо у нинішній час. Багато з нас своїми думками перебувають разом з народом України, який менш як за тисячу кілометрів звідси з неймовірною мужністю захищає своє життя, рідну землю та свободу. Сотні тисяч українців знайшли прихисток у нашій країні. Вони були і будуть нашими бажаними гостями. Ще до Різдва європейці встигли обрати найкрасивішу ялинку. На першому місці опинилась різдвяна красуня з Польщі. Рейтинг опублікував ресурс European Best Destinations, який щороку проводить це опитування. Раніше у списку найкрасивіших було й святкове дерево з Києва. Але не цьогоріч. Тепер наша ялинка незламності над усі рейтинги. Днями на знак солідарності з Україною, яку Росія намагається занурити у темряву, європейські ялинки разом з найвизначнішими пам'ятками світу на годину вимкнули свою ілюмінацію в рамках кампанії «Light up Ukraine». Готуються сідати за різдвяний стіл з європейцями українські біженці. Печуть печиво, вчать колядки з сусідами. У Європі, за даними ООН, зараз живе 4,5 мільйони наших громадян, які втекли від війни. З них лише 1,5 мільйона у Польщі. Серед них Сергій Берешко, актор Національного драматичного театру імені Лесі Українки. Його сім'я на знак подяки за гостинність влаштувала святкову вечерю для поляків. Це свято, коли зустрічаються найдорожчі, найближчі люди. І я відчуваю себе найближчою людиною до цих чудових людей. І, звісно, це свято – це коли люди дивляться в очі один одному і дякують одне одному. Це було природнім поштовхом допомогти. Це були перші дні після масштабного вторгнення Росії. Ми зустрілися морозної ночі на порозі мого будинку. Я запросив Сергія та його сім'ю у мій дім і обійняв їх своїм серцем. У сусідній Чехії, в Празі, зусиллями волонтерів для українських діток влаштували свято з подарунками. Ми відчули, що ці діти, а їх гуртожитку живе 130, що вони далеко від дому, живуть у чужому місті. Тож ми намагаємося трошки поліпшити для них цю ситуацію. Перше бажання – те, щоб Україна виграла. І поки українці співають колядок з європейцями, Санта-Клаус облітає земну кулю, щоб виконати кожне дитяче бажання. Стежити за його польотом можна на сайті Flightradar24. Саме зараз його кортеж пролітає над Євразією. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер для марафону «Єдині новини».